В Україні новий міністр оборони. Їм став Олексій Резніков, колишній віце-прем'єр та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Подання на його призначення до парламенту вніс президент України Володимир Зеленський. Перед цим він подякував Андрію Тарану, який очолював міністерство з березня минулого року. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців. На передовій дуже важливо підміняти тих, хто віддався без залишку. Змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резніков, виступаючи перед депутатами, заявив про основні напрями своєї роботи на новому посту. Змінити підхід до кадрової політики та зробити з Міноборони кращого роботодавця. Міністерство, Генштаб та профільний комітет Верховної Ради мають діяти як складова єдиного організму. Україна має дати комплексну відповідь російському агресору, вважає Резніков. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні Сили могли ефективно виконувати свою функцію, давати відсіч ворогу. Важливим Резніков вважає співпрацю Міністерства оборони та Міністерства стратегічної промисловості для забезпечення армії зброєю. Важливим аспектом має стати військова дипломатія, яку Міністерство оборони проводитиме спільно з МЗС, заявив Резніков. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Сильна армія – найпотужніший аргумент у мирному процесі, заявив Олексій Резніков. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини, Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність. Це про відповідальність і довіру. Це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Призначення Олексія Резнікова міністром оборони підтримали 273 народні депутати, після чого той склав присягу. За 260 рішення прийнято. Новим віце-прем'єром та міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій стала нардеп з фракції «Слуга народу» Ірина Верещук. У своїй промові вона зазначила, що почне роботу з аудиту виконання рішень РНБО та забезпечить належне фінансування проєктів з реінтеграції. Без адекватного фінансування багато що залишається просто гарними ідеями. Розумію, що бюджетних коштів не вистачає. Тому моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Тут ми говоримо як про створення спеціального міжнародного фонду з фінансування, так і про публічно-приватне партнерство. Особливо в інфраструктурних проєктах в районах, прилеглих до тимчасово окупованих територій. Це, до прикладу, проекти, пов'язані з інфраструктурою постачання води в Донецькій та Луганській областях. Маріуполь – 64 мільйони євро, Попасна – 70 мільйонів євро, які фінансуються за пільговими кредитами від уряду Франції. Або, дякуючи уряду Туреччини, це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб.
Верещук заявила, що пріоритетом її роботи є повернення не тільки окупованих територій, але й людей, які там мешкають. Вона наголосила, що з ними держава має розмовляти мовою воз'єднання, підтримки та допомоги. Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Бо зрештою ми боремось саме за їхні серця. За словами Верещук, Україна повинна спочатку вирішити безпекові питання, а вже потім розмовляти про Мінські угоди та так звану формулу Штайнмайера. Мінські угоди підписані і українською стороною. Ми не відмовляємось від їх виконання, але безпекові питання мають бути передовсім. Перед тим, коли ми переходимо до політичних питань, врегулювання конфлікту на Донбасі, міжнародного збройного конфлікту, нам треба виконати безпекові питання. І коли Україна це робить, Російська Федерація відмовляється від виконання, бодай би, безпекових питань. Вона відмовляється навіть від того, щоб визнати себе стороною. Вона вірить, що Крим та Донбас обов'язково буде звільнено від окупації, але не стала відповідати, коли це станеться. Розуміємо, що не все залежить від української сторони, але ми робимо все залежне, щоб цей час та день настав. Тому я не називатиму дати та часу, але точно знаю, і я це казала у своїй промові, цей час і день настане. Ірина Верещук пообіцяла приділити особливу увагу освіті та працевлаштуванню молоді з тимчасово окупованих територій та подякувала вже колишньому міністру з питань реінтеграції Олексію Резнікову та особливо меджлісу кримсько-татарського народу. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка меджлісу кримсько-татарського народу. Чок сак олунис. Дякую вам велике. За призначення Верещук на посаду віце-прем'єра та міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій проголосували 318 народних депутатів. Замирення Путіна лише заохочує його агресію. Голова меджлісу Рефат Чубаров назвав черговим грубим порушенням міжнародного права відеоконференцію Путіна з окупованого Криму. Очільник Кремля відвідав окупований Севастополь, де провів відеозустріч з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Голова меджлісу констатував, що такі цинічні порушення міжнародного права, як і жорстокі репресії та переслідування, насильницьке викрадення та убивства російської окупації ціною владою Криму є результатом нерішучості міжнародних організацій. Чубаров упевнений, що ООН, ОБСЄ, Рада Європи, а також уряди та парламенти світових держав мають тиснути на Москву для звільнення окупованого Криму. Многие современные политики не могут не осознавать, что проводимая ими политика умиротворения Путина лишь поощряет агрессивные действия Кремля. Представляется, что страшные уроки социальных катастроф 20-го столетия, вызванных преступлениями двух тоталитарных режимов, коммунистического СССР и нацистской Германии, вследствие которых было убито более 100 миллионов людей, не стали уроком для многих современных политиков. Но уроки никогда не поздно учить. Начните с первого задания. Перестаньте встречаться с убийцей и бандитом, пока он не вторгся в ваш дом и не разорил вашу страну. Україна та Рада Європи домовились про спільну підготовку плану дій на 2023-2026 роки. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільної прес-конференції з генеральною секретаркою Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич. Дмитро Кулеба упевнений, що період турбулентності у відносинах України з Радою Європи вже позаду. Наразі можна надолужувати втрачене і розвивати відносини для загальної користі.
За його словами, співпраця України та Ради Європи розвивається за трьома напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права та зміцнення демократичних інституцій. Кулеба також відзначив принципову позицію Ради Європи у кримському питанні. Про це свідчить рішення Комітету Ради міністрів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму та резолюція ПАРЄ щодо порушень прав людини, скоєних на півострові проти кримських татар. Марія Пейчинович-Бурич зазначила, що Рада Європи підтримує територіальну цілісність України. Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з Генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь Генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Російські окупанти поранили українського воїна. За даними штабу Об'єднаних сил, він у задовільному стані та нині перебуває під наглядом медиків. Минулої доби ворог бив з важких мінометів у бік оборонців Південного та Золотого 3. А неподалік Новоолександрівки, Новозванівки та Лобачевого відкривали вогонь з протитанкових та підствольних гранатометів, а також кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські військові вгамували ворога вогнем. Від початку доби 4 листопада з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Біля Мар'їнки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити вогневу активність. За поточну добу втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. У Службі безпеки України встановили хакерів угрупування «Армагеддон», які влаштували понад 5 тисяч кібератак на державні органи та об'єкти критичної інфраструктури України. Ними виявилися офіцери ФСБ в окупованому Криму. Нашій спецслужбі вдалося перехопити їхні розмови і отримати докази їхньої причетності до атак. І це при тому, що вони використовували вірусні програми ФСБ та засоби анонімізації. П'ятьом учасникам хакерської групи оголошено про підозру у державній зраді. Об'єктами хакерських атак були електростанції, системи тепло- та водопостачання, сектор безпеки та оборони, державні установи та інформаційні системи. Там, смотри, этот появился, это диски, он подключал. Саня вже, да, Саня вже заходив, да. Я как раз сижу сейчас, дисков у него. Я как закончу полностью, все скопирую, тогда Саня попросишь, я там папочку отдельную положу. Он уже говорил, там есть парочка интересных моментов. За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Цей напрям роботи координує 18-й центр ФСБ Російської Федерації, відомий як Центр інформаційної безпеки, з дислокацією в місті Москва. З моменту початку російської агресії у 2014 році цей підрозділ ФСБ здійснив понад 5 тисяч кібератак та намагався заразити понад 1500 урядових комп'ютерних систем. Вже більше двох тижнів Дніпро у червоній карантинній зоні. У 8 лікарнях виділено майже 2000 ковідних ліжок. 65% із них зайняті хворими. Міська лікарня номер 8 почала приймати пацієнтів із COVID-19 минулого тижня. Там підготовлено 100 ліжок. Нині заклад забезпечений усім необхідним – медикаментами, обладнанням, киснем і засобами індивідуального захисту. У лікарні зараз перебувають 63 пацієнти. Возраст на сегодняшний день и 40-летние, и 60-летние, и 80-летние поступают в любом возрасте такие пациенты. Більшість пацієнтів інфекційного відділення – на кисневій підтримці. 95% пацієнтів – це невакцинувані пацієнти.
Наиболее часто это осложнение коронавирусной инфекции, это двухсторонняя пневмония. Люди были не подготовлены, хотя было в средствах массовой информации о том, что нужно вакцинироваться, и вакцинация – это первый способ профилактики с COVID-19, но люди это не услышали. Майже 8 мільйонів українців цілком вакциновані, а це 17,5% населення. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що серед лідерів вакцинації Київ, де більше половини жителів отримали бодай першу дозу, а також Київщина, Полтавщина та Дніпропетровщина. Там подолали позначку у 40% вакцинованих хоча б однією дозою. Найгірші показники вже досить тривалий час у Закарпатській області, де вакциновано всього 23,2% дорослого населення, та Волинській області – 25,2%. Від відсотків вакцинованого населення напряму залежать епідемічні показники. Це ми бачимо на прикладі Моршина, де вакциновано близько 70% дорослого населення. Вакциновані у 5 рідше інфікуються та у 10 рідше потрапляють до шпиталю, зауважив Віктор Ляшко. Минулої доби ковід виявили у більш ніж 27 тисяч українців. Це новий добовий пік інфікування. Трохи більше 14 тисяч одужали, а 699 пішли з життя через хворобу. Окупований Крим продовжує бити сумні рекорди. За минулу добу там зафіксували 1100 нових випадків COVID-19. 30 людей на півострові померли від коронавірусу. Через зростання захворюваності окупаційна влада запровадила додаткові обмеження на півострові. З 30 жовтня по 7 листопада там оголосили вихідні. Для відвідування кафе, ресторанів та інших громадських місць обов'язкове надання QR-кодів або ПЛР-тесту. Невакцинованим людям старшим 65 років заборонили виходити з дому. Якщо захворюваність на коронавірус не зменшиться, окупанти планують продовжити вихідні.